глядачам телеканалу М-Студіо, ви дивитесь програму «Громадський контроль». Цей випуск присвячуємо релокованому бізнесу IT-сфери у Закарпаття. Саме про це спілкуємося з одним із керівників компанії ІПАМ «Україна» Сергієм Гарашчуком. Вітаю. Добрий день. Отже, розкажіть, як виникла ідея і коли саме релокувати бізнес, і чому саме на Закарпаття? Ця ідея виникла в нас з самого початку війни. Ми дивилися, куди можна релокувати, як мінімум, тимчасово людей, які працюють у нас в компанії, наших спеціалістів, їхніх сімей, тому що це головне в компанії – люди, які працюють у нас. Тому ми організували 24/7 хотлайн, де наші ж співробітники, наші ж спеціалісти консультували інших наших спеціалістів та їхніх сімей, які переміщалися зі Сходу, з центральної частини України, з півдня, більш на захід. І тому у нас були тут деякі центри, наприклад, Львів, наприклад, Івано-Франківськ. Ми додали ще тимчасових центрів та, наприклад, Ужгородський, тимчасовий на той час офіс, але зараз ви бачите, що він перетворився в сучасний там новітній офіс. І на початку війни ми дивилися, як скажуть, засекюрити людей, як зберегти, розмістити, щоб люди могли комфортно залишатися деякий час в офісі, розміститись тут в регіоні та спокійно, продуктивно працювати далі. Трошки розкажіть про компанію, власне, чим ви займаєтеся, на чому спеціалізуєте? І ви, власне, це скільки співробітників, скільки вдалося сюди вивезти? Компанія дуже велика, це найбільша IT-компанія України, лідер IT-ринку. Компанія ІПАМ «Україна» нараховує приблизно 15 тисяч спеціалістів, які працюють у нас тут, і глобально близько 60 тисяч людей по світу. І на початок війни нам вдалося релокувати саме до Закарпатського регіону приблизно 500 плюс людей. Це дуже багато. На той час ми їх розмістили, далі більш комфортніше розмістили, допомогли їм залишитися тут, працювати продуктивно і так далі. От. І на початку, ви знаєте, це було розміщення просто на матрасах, ось прям де ми зараз знаходимося і сидимо. От, а потім вже більш комфортно ми працювали із місцевими ріелторами, і з місцевою владою, які допомогли нам комфортно розмістити людей далі. То зараз всі 500 людей тут працюють, чи є віддалені робочі місця? Ми дотримуємося того ж самого графіку, до якого нас нормалізував період ковіду, постковіду, пандемії. Ми навчились працювати віддалено, ми навчились працювати в гібридному форматі. Це означає, що люди мають змогу працювати і з офісу, працювати вільно з дому. От. Ми вже перелаштували всі процеси. Люди у нас, скажуть, незалежні від офісу, тобто вони мають свої, кожен має свій ноутбук, там, навушники, все інше, що потрібно, вільно працювати з будь-якого місця, де є світло, інтернет та й все, мабуть. От. Тобто ми продовжуємо працювати в цьому форматі. Як ви бачите, що людей може бути в офісі більше, менше, і це залежить від того, де комфортніше людині працювати. Наприклад, вдома там нічого не заважає, значить вдома. Там, якщо почався ремонт, багато дітей, приїхали гості, то краще переміститись до офісу, де є комфортний інтернет, де є бекапна лінія Starlink у нас стоїть, віддалена маска, і можна вільно, спокійно працювати, продуктивно, де нічого не заважає. Чи були якісь труднощі при евакуації бізнесу? У вас є потужності, можливо, обладнання? Як ви перевозили? Скільки часу це зайняло? На початку війни, я в перші дні війни переїхав сюди, на Закарпаття, от, і познайомився з різними людьми, які займаються, там, допомагали від місцевої влади, місцеві IT-компанії, ті компанії, що переїхали сюди, місцеві ріелтори. От, і було трошки легше, ніж просто самому якби займатися цим всім. Також дуже допомогли наші спеціалісти, які першими сюди релокувалися, як мінімум пару проактивних хлопців та дівчат, які допомагали в першу чергу прибрати ось це місце, офіс, так, там, привезти там кулери з водою, там, допомогти закупити надувні матраси, там, ковдри та все інше, організувати, там, домовитися про інтернет та, саме головне, домовитись з нашою хотлайн 24/7, щоб люди знали і розуміли, що є
одне з безпечних місць, яке є на Західній Україні, на Закарпатті, місто Ужгород. І, як ви бачите, що люди комфортно тут розмістилися. Як я вже сказав, це там було десь 500 плюс людей на Закарпатті. От, в Закарпатському регіоні, от, зараз це приблизно 400 людей, тобто люди трошки переселялись по регіону, знайшли більш комфортніші для себе місця. Хтось приїхав сюди також. І в Ужгороді це там більше 100, десь близько 150 людей. Та навкруги Ужгорода тут є дуже красиві місця. Люди розмістилися і теж комфортно себе почувають, приїжджають в офіс там за потреби. Власне, ви не сказали, звідки ви переїхали? Я переїхав з Києва, от, і дуже цікаво, тому що попередні роки я працював більше в європейському регіоні. Коли настав ковід, я переключився на південний регіон, де з самого початку організував регіональний офіс компанії ПАМ Україна. Там ми почали нарощувати там і кількість людей, і там проекти, і нових клієнтів, з якими та ті, які були, ми там продовжували, почали працювати в цьому південному регіоні. І маючи такий класний досвід, так було легше розпочати та організувати тут все на Закарпатті. Тому ми теж дуже швидко, приблизно за 2 тижні, ми зробили з пустого поверху сучасний офіс, де у нас є і санвузли, де у нас є кухня, переговорні кімнати, там інтернет та сучасні нові меблі, де можна і попрацювати, де можна відпочити, там насолоджуватись кавою. Що змінилося в роботі? Спочатку війни ми перейшли в нову реальність, в нову нормальність, як то кажуть. Так? Тобто з початком ковіду ми навчилися працювати онлайн, віддалено. Це дуже нам допомогло переключитись швидко на початку війни і працювати віддалено спочатку з різних місць, в тому числі з підвалів, там, Харкова, там, з таких місць, як Одеса, яку бомбило, там, Києва і так далі. І ті люди, які перемістили сюди, вони швидко адаптувались і переключились, почали майже зразу працювати. Тому з початку війни більше 76% працівників та спеціалістів компанії в ІТ, вони переключились, продовжували працювати, а вже там через тиждень-два цей відсоток був більше 90%. Тобто більше 90% людей, які попередньо працювали перед війною, вони продовжували працювати в часи війни. А це дуже важливо, тому що ми продовжили підтримувати економіку, ми швидко адаптувалися, продовжилися валютні надходження в держбюджет України і так далі. Тобто ви бачите, що ІТ – це одна з небагатьох галузь ІТ, економіки, да, яка підтримує економіку і допомагає країні нашій перемозі. Чи були збитки у якийсь період часу? Чи все ж таки ви цього уникнули? Я думаю, що на початку війни все трошки призупинилося, як то кажуть, поставили на паузу деякі речі наші клієнти. Ми тримали людей, наприклад, яких планували ми на нові проекти. Але ми швидко адаптувались також та переключили всіх людей на існуючі проекти замість, наприклад, людей, які не могли в той час працювати. Тобто таке заміщення, воно допомогло залишитися на тому самому рівні і там не втратити якусь довіру клієнтів, показати, що ми можемо працювати в будь-яких умовах. Ми, чесно говоря, не рахували якісь збитки в грошах. Головне було це зберегти компанії, зберегти людей, довіру клієнтів та можливість подальшої співпраці та подальшого розвитку. Це було головне. І ми якраз переступили, да? Ми цей крок зробили. І наразі ми думаємо, як далі розвивати, да, цей IT-бізнес, як допомагати регіону в цілому країні. Ми говорили про це на економічному форумі тут на Закарпатті, так? І будемо продовжувати слідувати цьому плану. От, власне, давайте поговоримо детальніше про проєкти, які, можливо, вже реалізували, які зараз на стадії реалізації, і про плани теж поділіться. Дуже цікаво було той момент, дуже цікаво, що клієнти, вони після того, як поставили на паузу деякі проєкти, вони продовжували їх надавати нам, да, як робочі місця, як продовжили співпрацю з нами. І побачивши те, що ми в будь-яких умовах можемо працювати. Так?
І далі наші клієнти, вони прониклися цією ідеєю Stand with Ukraine, так, і вони почали надавати нові частини проєктів та нові проєкти, а були ще й нові клієнти, які додалися, там їх були десятки. І ці нові клієнти прийшли саме в Україну. Тобто були клієнти, які прийшли в Україну і кажуть, ми Stand with Ukraine, хочемо вас підтримати. І тому ці проєкти повинні бути тільки для українців. Українці в Україні повинні працювати на них. Були проєкти, які, з якими можна там з даними працювати тільки з Європи. Тому, наприклад, такі клієнти, які хотіли нас підтримати, вони казали, окей, з цими проєктами можна працювати там в європейському регіоні, але ми хочемо, щоб на цих проєктах працювали українці, які тимчасово перемістилися в Європу, розумієте? Тобто такий дуже високий рівень підтримки нам допоміг. От. І проєкти, які ми працювали, продовжуємо працювати, це наші існуючі клієнти, це нові клієнти, про деяких ми можемо говорити, про деяких не дуже можемо, але якщо ви відкриєте Google, да, якщо ви туди вб'єте там не більше там 100 плюс чи там, на більше 500 компаній, то перші 100 будуть точно працювати, співпрацювати з нами. Це дуже приємно, ми продовжуємо з ними робити для них там проєкти, продукти, системи, платформи і так далі. А ще в військовий час додалися деякі платформи там, та проєкти нові, які зараз допомагають самі під час війни і підтримувати країну, підтримувати наших військових, наші там спеціальні служби і так далі. Та різні гуманітарні проєкти. Ви знаєте, що ми зробили гуманітарну платформу, так, яка допомагає швидко розмитнювати там товари і так далі, переміщати. От такого плану проєкти. Так, є і інші проєкти, над якими ми працюємо, також і розробляємо із нашими службами, які допомагають знаходити якісь дані, які допомагають зберігати дані там, да, про якісь порушення, наприклад, там робимо платформи, які об'єднують, на картах показують різні штуки. Так, а також ми, наприклад, там плануємо робити проекти, які будуть допомагати розмінуванню, так, та помічати такі там місцевості на картах, так, і завдяки цьому наші сапери будуть знати, що там, де можна розмінувати. Тобто планів дуже багато, і ми все, такий тренд у нас, що ми все більше і більше витрачаємо на це, інвестуємо наш час і додаємо людей, а люди зачасту вони і самі йдуть працювати як волонтери на такі проекти, крім того, що вони вже працюють на якихось проектах в компанії. Да. І крім цього, ви знаєте, від IT-асоціації України є такі дані, що 56% компаній України, IT, планують зріст від 5 до 30% в цьому році, незважаючи на ситуацію. Так? Тобто всі трошки призупинилися і потім адаптувалися на нової реальності і почали думати, як в цій реальності працювати далі, як йти вперед і наверх. Власне, вже можемо говорити про розвиток вашого бізнесу, про нарощування темпів, про зростання прибутків врешті, розширення робочих місць? Так, то в деяких напрямках ми бачимо, що клієнти продовжують з нами співпрацювати, та, от як я вже сказав, з'являються нові, які хочуть нас підтримати. Хочуть нас підтримати, і наразі в нашому регіоні Україна залишається найбільш продуктивною і найбільшим ресурсним маркетом, так, в нашому регіоні. Тому вибір у клієнтів такий, що вони нам довіряли, вони бачать, що ми продовжуємо працювати, а нові клієнти, які прицінювалися та дивились на Україну, там зараз вже починають з нами працювати. Тобто так, якщо коротко, ми бачимо цей тренд, що в деяких напрямках у нас є або нові позиції, куди ми можемо додати людей, і по темпам найму людей ми бачимо, що кількість зростає. Тобто люди вже більш сміливіше дивляться на ринок, так, то вони дивляться, які цікаві проекти можуть для них бути, де вони можуть навчитись чомусь новому, якимось новим технологіям і так далі. І от ми з цим працюємо, і завдяки такій комбінації отримуємо потрошку, крокуючи вперед невеличкими кроками, ми бачимо тенденції до зростання невеличкі зараз. Чи можемо говорити про те, скільки років ви на ринку? І чи працює така теза, що спочатку ви працювали на репутацію там перший час, рік-два, можливо, більше, а зараз же репутація працює на вас?
Так, звичайно, то компанія глобальна, вона була основана в 93-му році. Ми бачимо, що спочатку там було дуже там мало людей, звичайно, і ми працювали тільки на те, щоб люди, клієнти почали нам довіряти. І за рахунок цього ми почали розвиватись і робити більші проекти, складніше для більших і крутіших клієнтів. Якщо ми кажемо про Україну, то ми працюємо тут з 2005 року. І теж, тобто ми були нові на цьому ринку, так, IT, і взагалі IT-ринок в ті часи він був дуже незрозумілий та не дуже розвинутий. І на той час конкурували там декілька компаній, які зараз продовжуються робити. Тому я вважаю, що стартувавши в Україні, ми мали такі ж позиції незрозумілі і починали працювати на якихось існуючих клієнтів, щось робили тут для того, щоб нас побачили, почули. І зробили цей бренд тим, що сумлінно і класно виконували там проекти різні. А також ви знаєте, що ми робили за замовленням Мінцифри і Дію також. І зробивши от першу версію Дію, передавши її от, на використання і там на подальшу розробку, там більшого функціоналу і так далі, ми почали отримати дуже багато запитів від локальних українських компаній, які хочуть зробити з нами різні там продукти, сервіси і так далі. Чи цікава вам урядова грантова програма в рамках «Є-робота»? Там є грант саме на IT-сферу. І навіть до 8 мільйонів гривень можна скористатися і, наприклад, направити на розвиток. Чи цікава вам така пропозиція від держави? Наразі ми продовжуємо працювати в різних напрямках, наприклад, в напрямку освіти безкоштовно. Ми надаємо наші курси безкоштовно. Ми проводили тут екскурсії для вчителів, студентів, школярів безкоштовно. І зараз переклали курси наші з англійської мови на українську, щоб, наприклад, вчителі могли використовувати це для себе, для подальшого навчання дітей та позашкільної освіти тут, наприклад, в регіоні. Те ж саме ми робимо і в розвитку бізнесу IT. Ми більше працюємо на те, що ми намагаємося допомогти там, да? А не те, що ми використовуємо гранти. Я вважаю, що гранти ці потрібно, щоб були використані новими, невеличкими, там, середніми компаніями для того, щоб цей складний час рестартанути, щоб дати там потужніший розвиток тому, що було зроблено, або тим ідеям, які є зараз у цих людей на час війни. І ми будемо допомагати і таким компаніям, я думаю, не проблема. Так що я думаю, що цей саме ці гранти, вони будуть дуже класні для таких компаній. А ми будемо допомагати і розвиватися в тих напрямках, де ми працюємо, як велика компанія. І, власне, поділіться формулою успіху. Що треба вам для ефективної роботи? Наскільки я розумію, це гарні кадри кваліфіковані, інтернет, ну, Starlink, можливо, чи треба ще щось, розповісти нам? Найперше, це те, що ми працюємо в класній країні. Це чесно, да? Тому що у нас, наприклад, з'явився новий податковий механізм DSCITY, де можна перейти і працювати як працівник компанії, підприємства, так, сплачуючи податки. Офіційно ці податки невеликі. І це дуже класно, що ми можемо використовувати всі бенефіти як працівник. По-друге, у нас дуже класний ринок IT-спеціалістів. От. І це за рахунок чого? За рахунок того, що у нас в університетах та в вищих навчальних закладах хороша базова освіта. За рахунок цього, та за рахунок того, що ми та інші IT-компанії допомагаємо вишам, ми передивляємося їхні програми, допомагаємо їм адаптувати ці програми до нинішніх реалій IT-ринку, практично до використання практично тих навиків, які вони навчають у вишах. Продовжити це навчання завдяки базовій освіті на наших зовнішніх або внутрішніх курсах. І ми випускаємо дуже багато за рахунок цього потенційних джуніорів на ринок, які можуть бути і в нас в компанії, там, можуть і працювати і в інших компаніях також. От за рахунок, тобто, виходить, перше – це країна, друге – те, що створені умови для IT-бізнесу, наступне – те, що у нас
хороший IT-ринок, а він хороший за рахунок того, що у нас є хороша базова освіта, та IT-компанії вкладають, роблять свій внесок, свій вклад до, для того, щоб довести цих людей до рівня джуніор там або вище. Ми, наприклад, навіть в регіонах робили такі програми. Спочатку ми дивилися, шукали людей, у яких хороші англійські, хороші технічні, технічні навики. От. І спочатку ми фільтрували або там поки не чіпали тих людей, які не додавали їх на проекти, у яких англійські не дотягує до того рівня, який потрібен, щоб працювати в інтернаціональній команді, де люди спілкуються, переписуються, читають документацію тільки англійською мовою. От. Але потім ми зробили, ми, наприклад, робили програми, де ми навчаємо технічним навикам, а люди вчать англійською мовою. А потім ми подивилися, що в регіонах є люди, які багато, там, декілька років працюють на місцях, мають гарні технічні навики та досвід, але англійська не дуже, тому що вона не потрібна була для роботи. Тому ми зробили такий інтенсив та пілот, де люди додаються до компанії, проходять інтенсив з англійської мови, і ми отримуємо гарних спеціалістів, так, середнього або там вищого рівня, в яких є гарні технічні навики, та вже є достатній рівень англійського, щоб стартувати і там працювати в компанії. Так, тобто завдяки країні податковому режиму, нашому IT-маркету, нашим людям, нашим IT-компаніям, нашим навчальним закладам, ми маємо дуже гарну інфраструктуру та атмосферу розвитку подальшого далі. От. І я думаю, що завдяки тому, що ми вже зробили завдяки досвіду праці на різних проєктах та співпраці з різними клієнтами, ми вже зробили такий кредит довіри у наших клієнтів, і можемо надалі працювати і над більш складними проектами, і все більше і більше, і крутішими клієнтами також. Чи є ви учасником нашого IT-кластеру Закарпатського? Чи виправдав він себе? Так, компанія EPAM Україна являється одним з співзасновників Закарпатського IT-кластеру. Ми туди додалися з самого початку і почали співпрацювати по різним напрямкам. Хочу сказати те, що сформувався дуже гарний колектив співзасновників з тих компаній, що вже додалися, та групи ФОПів також. І зараз ми співпрацюємо по різним напрямкам. Наприклад, по напрямку освіти у нас ідуть зараз такі великі дискусії, як це правильно зробити, організувати, тому що досвід у різних компаній різний. Ми хочемо напрацювати такі штуки, які працюють краще. Да? Наприклад, у нас краще працює оцей курс, значить, ми довели це, будемо використовувати. Когось працює ще якась цікава схема співпраці там, з вищим навчальним закладом, студентами, школярами і так далі. Будемо використовувати її теж. І в цьому і плюс кластеру, де ми можемо додати більше кваліфікованих ресурсів експертів, які можуть зібратися та швидко вирішити, які напрямки завдяки тому досвіду, що у нас є, можна використовувати як найбільш ефективніше в цьому регіоні. От. І ми будемо співпрацювати з вишами, з ЖНУ, з Інститутом післядипломної освіти. От ми почали співпрацювати в рамках кластеру. Будемо робити перші кроки по різним напрямкам. Ну і, власне, користуючись нагодою, можливо, є якісь поради початківцям чи взагалі представникам IT-сфери? Мої поради складаються в тому, що в такий складний час у кожного зараз є шанс, хто втратив роботу, хто давно думав і ще не спробував, спробувати себе в IT. Для цього є дуже гарні умови, тому що ми, як компанія ПАМ «Найбільша» та інші компанії, відкрили свої курси, які раніше були закриті, наприклад, або для внутрішнього використання. Зараз безкоштовно кожен може себе спробувати в напрямку IT. Наприклад, у нас є програма для свідчерів, до якої за 3 тижні додалося 18 тисяч людей. Так? І ці люди, вони онлайн проходили курс, який їм давав зрозуміти, що таке IT, які люди там працюють, які навички потрібні, для чого англійський, ким можна бути в рамках там проєктної команди і так далі.
Пройшовши цей курс, людина розуміє, саме по якому напрямку було б цікавіше далі розвиватися і рухатися. Проходять там якісь стадії ці відбору, да, де людина розуміє, куди далі, і потім формуються такі курси, по яким людина далі рухається і там навчається в рамках там компанії. Це дуже класна штука. Я вважаю, що потрібно це далі робити і всім, хто про це думав. Так? Далі моя порада тим компаніям, які зараз призупинили, зараз теж дуже гарний час відновитись, рестартанути та йти далі в розвитку. Як сьогодні ми вже проговорили, для цього і країна підтримує грантами таких компаній. Тобто зараз дуже гарний час для того, щоб продовжити або почати працювати, для того, щоб свідчитися, наприклад, в ІТ. От, для цього є підтримка всіх – і компаній, і людей, і країни. Що ж, хочеться побажати вам успіху. Працюйте, розвивайтеся, створюйте ще додаткові робочі місця, наповнюйте бюджет у валютному еквіваленті. Тобто працюйте на Україну. Дякуємо вам. Дякуємо. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Громадський контроль. Працюємо на Україну».